Маккарті пише в Твіттері, що двопартійна пропозиція Сенату про збереження фінансування уряду до 17 листопада, яка включає і допомогу Україні, цитую, «немає шляху вперед і мертва з моменту надходження». Ну, а далі Маккарті відверто заявляє, що з проєкту фінансування треба просто виключити допомогу Україні, і тоді питання буде вирішене. Я думаю, якби у нас був чистий проект без України, ми, ймовірно, могли б це зробити. Гадаю, якщо Сенат вставляє туди Україну і зосереджується на Україні, а не на Америці, то це може спричинити реальні проблеми. Якщо Сенат представить законопроект у такому вигляді, як він є, це, ймовірно, призведе до припинення роботи уряду. Фактично, тепер і виникає ризик шатдауну, під час якого більшість працівників федеральних органів влади не мають права продовжувати працювати. Ну, наприклад, під час шатдауну 2018 року йшлося про майже мільйон людей. А залишаються на роботі лише ті, хто залучений до критично важливих сфер. Ну, і цікаво, що членів Конгресу шатдаун ніяк не стосується, вони спокійно продовжують працювати і отримувати зарплатню. Ну і, до речі, як і в Україні, таке становище викликає велике обурення суспільства американського щодо їхніх депутатів, скажімо так. А особливо на тлі вимог ультраправих республіканців щодо скорочення фінансування не лише допомоги Україні, але й низки інших програм, суто внутрішньоамериканських. А тобто, по суті, трампісти в Палаті представників просто шантажують уряд. І от послухайте, наприклад, як цю ситуацію описують сьогодні в виданні CNN. Лицемірство тих, хто бажає закрити уряд, щоб змусити більш постійні скорочення витрат у федеральному уряді, стає ще більш очевидним у скороченнях, яких вони вимагають. Але що не пропонується для будь-яких скорочень? Зарплати членів Конгресу. Ми ніде не бачимо пропозицій щодо 23% скорочення зарплат членів Конгресу. Загалом члени Конгресу також не використовують програми, які вони пропонують скоротити. Ще раз, вони будують план, але не мають наміру жити за ним. Ну і тут варто розуміти, що той самий Маккарті йде на поводу частини республіканців, прихильників Дональда Трампа, які виступають проти додаткового фінансування допомоги Україні. По суті, вони блокують це рішення, але не лише вони, тому що 21 республіканець напередодні проголосував разом із усіма демократами проти тимчасового законопроекту в Палаті представників. І демократи в цьому випадку виступають вже проти поправок республіканців про, наприклад, посилення міграційної політики на кордоні. Але Маккарті реально опинився у заручниках у великої групи, невеликої, точніше, групи республіканців, прихильників політики Дональда Трампа, адже на початку року саме це крило республіканської партії погодилося підтримати призначення спікера Маккарті за умови, що порушити питання його відставки можна за клопотанням всього одного конгресмена. І тут виникає ситуація, за якою спікер Палати представників США повинен враховувати вимоги невеликої кількості ультраправих республіканців під час розгляду бюджетних питань, бо інакше може позбутися своєї посади. І вони, серед іншого, вимагають максимального скорочення федеральних видатків за винятком хіба тих, які йдуть на безпеку та оборону. Але, на жаль, в їх риториці це не стосується України. Ну і от напередодні ультраправі вже обурювалися домовленістю Маккарті та Білого Дому щодо підняття стелі державного боргу, бо вона не врахувала низки їхніх вимог. І нині ж вони хочуть, аби в законопроєкті про продовження роботи уряду були кошти на боротьбу з нелегальною імміграцією з Мексики і урізання, на їх думку, непотрібних федеральних витрат. І вони вважають, що допомога Україні – це так само непотрібні витрати. І напередодні один із ультраправих республіканців, ну, по суті, прямо заявив, що він не голосував за проєкт фінансування уряду через те, що просто не вірить Маккарті.
Це було голосування, коли люди не вірили, що Кевін Маккарті вчинить правильно. Ми проголосували за максимальний борг. Він пішов і домовився з президентом Байденом про значно більшу суму. Люди не вірять, що коли прийде час вести переговори, він зробить правильні речі. Ну, тобто, по суті, тут Кен Бак, звати так цього конгресмена, він говорить про те, що дійсно ці ультраправі республіканці вимагали, аби стелю державного боргу США, от буквально кілька тижнів тому, її знизили, але Маккарті все ж таки пішов на певну угоду з Білим домом і цю стелю все ж таки навпаки підвищили. Тому зараз ті ультраправі республіканці, вони, як то кажуть, ображені на Кевіна Маккарті і вже погрожували йому дійсно підняти, порушити питання його відставки, винести його на голосування. І тому Маккарті дуже часто вимушений прислухатися до їхніх вимог і якось намагатися лавіювати в цій ситуації, хоча і розуміє, що їх вимоги доволі часто є абсурдними. Ну і, до речі, нещодавно, наприклад, колишня спікер Палати представників Ненсі Пелосі, вона вже навіть висміювала Маккарті, кажучи про те, що, мовляв, посада спікера, вона не його, а вона належить отій невеликій групі ультраправих республіканців.